Вітус, Любов Григорівна, будь ласка, вам слово. Я звертаюся до всіх присутніх, хто може вирішувати такі проблеми, як наша. Я була нещодавно на засіданні по поводу нашого будинку аварійного. Мені прийшов лист за підписом Олексія Чепурка, що буде засідання архітектури, де будуть вирішувати питання фінансування. Але не вказано, коли дата буде цього засідання. Якщо бюджет буде прийматися в цьому році, на слідуючий рік, то, мабуть, вже треба вказати дату, коли буде проводитися засідання. Тому що якщо буде засідання вже після Нового року, то ми знову не війдемо в бюджет і знову наша проблема буде не вирішена. Я вчора була на кафедрі, де робилося заключення по нашому будинку, фахівці, які робили заключення. І я спитала, яка наша доля. І знову мені сказали, ви можете в любу хвилину завалитися. Вибачте. Просто я вже не знаю. Тому що там такі тріщини, і вони прогресують. Ну, реальної відповіді все-таки немає. Будь ласка. І що ви можете сказати по цьому поводу? Ми готові чекати, але ви розумієте, що вже немає часу чекати. Я все сказала. Дякую. У мене прохання до журналістів.